Незаконний видобуток піску у Києві триває. Попри кримінальне провадження, нелегальні копачі й надалі роблять свій бізнес. А прокуратура ніяк не може передати справу до суду. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Голосіївський район Києва – так звані видобичі. Тут понад 4 роки незаконно видобуває пісок із Дніпра компанія «Мостобуд». На початку жовтня слідчі опечатали територію, тож вивозити звідси пісок заборонено. А таке відео активісти зняли напередодні. Одразу кілька вантажівок спокійно заїжджають на територію і, здається, порушення законів тут нікого не хвилює. Активісти, які щодня чергують на місці, кажуть, з території виїхало з десяток авто. Ось там стояла колона машин, 10-12 машин було одної фірми, і десь машини 3 ще було, другої фірми, ну фірми ми не знаємо. Где-то в день до 10 тисяч кубометрів вивозиться піска. В год це приблизно 2-3 мільйона кубометрів, це рівносильно 200-300 мільйонів гривень, які поступають не в бюджет, а кому-то в карман. Експерти дізналися, що цю територію здавали для зберігання техніки, а не намивання піску. Цьому підприємству було надано земельну ділянку в 2007 році для переїзду, тобто переносу своїх технічних засобів на цю ділянку з-під Київського моста. Але замість цього підприємство відкрило видобуток та реалізацію намивного річного річкового піску Києва, наносить тим самим багато вреда нашій природі, нашому Дніпру, місту Києва. Протягом року прокуратура Голосіївського району проводила слідчі дії. Зібрані матеріали передали колегам з Деснянського району. Громадські активісти впевнені, розслідування затягується. Правоохоронці розводять руками, докази слідчих розсипаються в суді. Зараз ми почули від прокурора Голосіївського району багато, в принципі, конструктивних речей. Він розповів, що протягом цього року було зроблено досить багато слідчих дій, але чомусь дивним чином, коли можна було вже справу завершувати, передавати, фактично пред'явлювати підозри, передавати справу до суду, чомусь раптом її передали в Деснянський район Києва. І зараз фактично заново починається ця справа, хоча можна було її вже завершувати. Це трохи дивно. Наша задача як активістів – закрити ту трубу, перекрити цей кран і відібрати ці снаряди у цих браконьєрів. От, собственно говоря, ми стараємося це робити. І ще раз прокурор пообіцяв, що через тиждень все-таки він арештує ці снаряди. Я лично не вірю. В Деснянській прокуратурі вже мають кількох підозрюваних, втім обвинувачувальний акт поки винести не можуть. Ці дані я зараз розголошувати не можу. У нас, звичайно, є певна інформація, яку ми зараз перевіряємо. На минулому тижні у п'ятницю було проведено 2 обшуки на вулиці Промисловій та на Жуковому острові. Під час цих обшуків було зафіксовано знаходження певної техніки і складування піску. А тим часом Деснянський райсуд відхилив позов про арешт техніки нелегальних видобувачів. Тож поки прокуратура не передасть справи до суду, є велика вірогідність, що пісок і надалі намиватимуть з дна Дніпра. Даніїл Снісар, Ксенія Барміненко, Іван Єрмаков. Подробиці, телеканал «Інтер».